Водохреща – завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. У цей день у православних храмах проводять ранкове богослужіння та освячують воду. А опісля всі бажаючі можуть зануритися в ополонку. Родина Донченків до зимових пірнань давно готова. Протягом багатьох років традиційно купаються в крижаній воді. Кажуть, такий спосіб життя не тільки загартовує тіло, але й покращує родинні стосунки. Це дуже сплачує сім'ю. Вот, и это общее хобби, это образ жизни. И мы подаем пример подрастающему поколению. Подаємо примір в першу чергу нашому ребенку. Легка зарядка під приємну музику і вперед до води. Та спочатку родинний девіз. За чим йдемо в воду? За здоров'ям. Совершенство тіла. Нет предела. Температура на дворі мінус 15. Навіть у теплому одязі мороз пробирає до кісток. Але родині Донченків це тільки в радість. Красота. Пірнати у крижану воду можна далеко не всім, наголошують лікарі. Відмовитися від екстриму варто тим, хто має проблеми із серцем, гіпертонією, порушення кровообігу, інфекційні та гінекологічні захворювання. Перед купанням не можна пити гарячі напої, а тим більше – алкоголь. Перебувати у воді краще не більше хвилини. Великий ризик – отримати спазм сосудів, отримати сердечний приступ, судороги при окунанні. Поэтому нужно быть очень аккуратным. Даже здоровым людям, которые не проходили никакую подготовку, но хотят окунаться в прорубь, необходимо в первую очередь измерить артериальное давление. Якщо ж ви все-таки вирішили зануритися, треба підготуватися. Краще заздалегідь. Приймати контрастний душ та розминатися на свіжому повітрі, говорять фахівці. Вийшли з води. Теплою водою полили кінцівки, щоб повернути рухому активність, обтерлися. Якщо це сильний мороз, не розтираємося, а просто промокуємо своє тіло, тому що можна пошкодити шкіру, і одразу одягаємося. Щодо підготовки духовної, то священнослужитель отець Анатолій переконує, купання в ополонці – це не церковний обряд, а народна традиція. Говорить, готуватися до свята потрібно свідомо, а якщо і заходити у воду, то з молитвою та вірою. Крещенська вода, вона має цілительні свойства. І чоловік, прибігає до цієї святої води, він отримує свого роду таку необикновенну силу, яка дає нам возможность исправиться, дает нам возможность оздоровиться. Бытует мнение, что крещенская вода омывает грехи. Это неправильное мнение, потому что омывают грехи только таинство крещения и таинство святого покаяния. Загалом щорічно у Дніпропетровській області на водохреще у воду занурюється майже 1000 людей. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Василь Самовар та Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий».